Кілька днів поспіль у відділенні банку, що по вулиці Пирогова, ажіотаж. Люди намагаються зняти кошти. Кажуть, проблеми почались ще півтора місяці тому. Банк заблокував картки клієнтів та перестав завозити готівку у банкомати. У магазинах та через банки-партнери розрахуватись карткою неможливо. Пенсіонерка Галина скаржиться, кошти намагається зняти вже тиждень. Щодня у касі видають не більше 500. Отримати хоче пенсію за два місяці. Бідкається, ходити за кровними доведеться ще три тижні. Стаю в очереді, якщо є де-небудь на батареї. Сижу в очереди, придумала, приношу, вяжу носки, отношу потом в АТО эти носки. Вот так. Вже три пари зв'язала. Світлана отримує соціальну допомогу на дитину. Каже, через затримку у видачі грошей вирішила змінити банк. Сподівається, з нового року державні виплати отримуватиме без проблем. Забрати залишок коштів у цьому банку не може вже третій день. Кстати, не можу зрозуміти, чому до сих пор один працює касир. Бачу, така черга. Люди, ну, ладно, я молода, ну, подивіться, який вік в основному. 60, 70, ну, кому як, да? Вибачте мене, ну, це, до якої вже наглості треба дойти в цій країні, щоб так поступати з людьми. Олександр отримує пенсію по інвалідності. Каже, у відділенні на першотравневій його не обслужили. Пояснили, гроші можна зняти там, де видали картку, тобто на Пирогова. Але щоб це зробити, чоловік має відстояти у черзі. А чого я должен стояти? Скільки я должен стояти до утра? Извините, я на це не підписувався. Люди скаржаться. На їхні запитання, що сталося, банківські працівники лише говорять – немає готівки. Отримати офіційний коментар у керівників установи нашій знімальній групі не вдалося. Ми таку інформацію не надаємо. Кошти ми видаємо, працює банк в звичайному режимі. А черги чому? Тому що великі наплив людей. Ну, люди кажуть, що у банку їм повідомляють, що немає готівки, вони крім 500 гривень не можуть зняти необхідність. Ми не коментуємо дану ситуацію. А хто може прокоментувати? Зі всіх питань ви можете звертатися в інформаційний центр банку або на гарячу лінію. Вам дадуть повну відповідь. На місцях коментарі не надаємо. Протягом дня усі спроби додзвонитись в інформаційний центр банку чи на гарячу лінію успіхом не увінчались. Очікуйте на з'єднання з оператором. Наразі деякі клієнти переоформлюють виплати в інших банках, дехто звертається до суду, але більшість продовжує стояти в чергах. Соціальні виплати, пенсії, зарплати та депозити можна отримати лише частинами. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини телеканал Віта.